Береться середньомісячний дохід всіх працездатних, вираховується 15% і порівнюється з платою за житлово-комунальні послуги. Різниця – це і є субсидія. Якщо це складно, два телефони гарячої лінії 52-14-03, 25-55-87. Фахівці нададуть консультацію, порахують, проблем з цим теж не буде ніяких. Більшість людей здає вже не перший раз, тобто з цим теж немає проблем. І якщо у людей виникає якась конфліктна ситуація, є спеціальна комісія, створена розпорядженням міського голови чи рішенням навіть виконавчого комітету. У випадку непорозуміння слід у міську раду написати відповідну заяву, яку розгляне комісія і вирішить, є субсидії чи ні. В Тернополі щороку субсидії отримують близько 5 000 сімей. Працездатні громадяни мають за пів року попередньо здати довідку про доходи. Це один із самих важливих документів, тому що з цього вираховують. Пенсіонерам практично нічого не треба, пенсіонери, їм треба прийти в ЖЕК, просто треба заповнити заяву, що в них не склалось ніяких змін, не відбулося за період і все. Вони просто мають з собою мати трудову, код, паспорт і звідси виписують дані, ні копії, нічого їм не треба знімати. Тобто ми максимально обмежили здачу документів, тобто люди практично не несуть паперів, лишньої волокіти з цим немає. Приймають заяви на субсидії на опалювальний сезон 2012-2013 років у Тернополі до 31 жовтня. Якщо людина відразу не принесла усі необхідні документи, у неї із дня написання заяви є 1 місяць, щоб їх донести.